Незламний, нездоланний Донецький аеропорт. Увесь тиждень за стратегічне летовище тривали запеклі бої. У руїнах того, що колись було терміналами, тримають оборону кілька сотень українських бійців 93-ї механізованої бригади, 3-го Кіровоградського полку спецпризначення і за підтримки добровольчих батальйонів. Щодня бойовики і російські військові накривають їх щільним вогнем з градів, з мінометів. Підмоги з українського боку немає, у нас же перемир'я. За цей шматок землі, вщен залитий кров'ю, нині йдуть торги. За нашу інформацію, стратегічний аеропорт російська сторона намагається виміняти на території навколо Маріуполя, де зосереджені великі підприємства, близькі до Ахметова і Тарути. Як кресляться кордони буферної зони, розбирався Олександр Візгін. Поки українські та російські військові креслили карти і визначали кордони так званої буферної зони на Донбасі, бойовики атакували та обстрілювали не лише позиції українських військових, а й мирні квартали Донецька та інших міст. Експерти підрахували, з часу оголошення перемир'я бойовики порушили його понад 1000 разів. Найзапекліші бої розгорнулися за Донецький аеропорт. Во ім'я Господа, огонь! Українська фортеця на околиці Донецька. П'ятий місяць поспіль наші вояки обороняють литовище, звільнене від бойовиків ще в травні. Тут Кіровоградський спецназ, і 93-я механізована бригада, і 79-та аеромобільна, і добровольчі підрозділи. Наразі аеропорт тримається під шквальним вогнем російських градів, гаубиць, танків і мінометів. І раз за разом відбиває штурми, у тому числі елітного російського спецназу. Захисників литовища терористи за незламність прозвали кіборгами. Свої втрати бойовики ледь не щодня рахують сотнями і вже волають у соцмережах, що їх зливають командири. Хто це? При цьому російські ЗМІ вже не приховують, що так звані ДНРівці стріляють не просто з житлових кварталів, а прямо з квартир. Ой, хорошо. Вполне можливо, що прилетить ответка. І з крупнокаліберної артилерійської зброї, що є абсолютним порушенням мінських домовленостей. Во ім'я Господа Ісуса Христа, огонь! Значення аеропорту для обох сторін важко переоцінити. В разі його захоплення бойовики з росіянами позбулися б болючої занози під боком і за кілька місяців могли б приймати тут літаки з підкріпленням. Для українців здача литовища означала б втрату важливого стратегічного об'єкта і чергову болючу поразку. Для того, щоб проводити дальніші дії по освободженню того ж Донецька, це отличний плацдарм. Ну, понятно, воздушным путем туда уже вряд ли возможно перебрасывать силы и средства, но наземным путем и оттуда действовать – это приемлемый вариант. Цього тижня атаки на аеропорт стали ще жорстокішими. Експерти кажуть, не випадково. У неділю 5 жовтня українські і російські військові начебто мали визначити межі буферної зони. Російська сторона, і особливо це було погоджено з керівництвом Росії, з президентом Росії, поставили питання, щоб Донецький аеропорт зайняти до вихідних, до неділі. Тим часом у ЗМІ цього тижня з'явилися повідомлення, що аеропорт можуть здати терористам. Мовляв, за якимсь таємним пунктом Мінського протоколу. Можливо, в обмін на Новоазовськ чи якісь інші території. Таку можливість підтвердив донецький губернатор Сергій Тарута. Утім, згодом цю інформацію назвали вирваною з контексту і спростували. Обмін якимось територіями – це спотворена інформація, вирвана з контекстів висловів деяких наших політиків, а також представників командування, так званого командування ЛНР або ДНР. Про наявність таємних домовленостей щодо обміну територіями нічого не відомо і міністру внутрішніх справ. У мене завжди є з собою карта, і на цій карті я бачу лінію соприкосновення. І там ніякого такої ситуації бути не може. Ніяких договорників, як кажуть в народі, тут бути не може. Договорняк може бути тільки один. Ви уходите, ми вас не вб'ємо, а віддайте нашу землю. Тим не менше, переговори між українським генштабом і кремлівськими військовими активно тривають. Це підтвердив міністр оборони Валерій Гелетей, але жодних подробиць не розкрив. Зараз йдуть переговори на рівні
представників Російської Федерації, України і представників ДНР, ЛНР. І зараз говорити про ті речі, які можуть порушити домовленості, я не те, що не маю права. Це буде майже рахуватися, майже злочин по відношенню до тих процесів, які відбувають. Перший етап перемовин відбувся в Горлівці за участі кількох десятків вищих російських офіцерів. За повідомленнями російських ЗМІ, їх запросив український генштаб. Вести такі спеціальні переговори повинні ті, хто непосередньо контролює ці системи вооружений. Ні ЛНР, ні ДНР не можуть существувати без російських ресурсів і російської підтримки. Це ясно любому. Тобто, відповідно, навіть з цих позицій розмовляти стоїть в першу чергу з Москвою. Своєю участю в засіданнях контактної групи Москва чітко підтвердила, хто саме воює на Донбасі. На переговори приїхав заместитель командуючого сухопутних військ Російської Федерації. Это он же является командующим российской группировкой войск вторжения в Украине. Щоправда, назвати переговори особливо успішними не можуть навіть в українському міністерстві оборони. На сьогоднішній день найбільш успішним можна вважати ту частину переговорів, які стосуються обміну полоненими. Основна задача – це все-таки витягнути максимальну кількість наших військовослужбовців з російського полону. З відведенням важкого озброєння і буферною зоною все набагато складніше. Обговорення якихось мирних ініціатив мало би сенс, якби російська сторона була прихильником такого мирного розв'язання конфлікту. Ми не бачимо відвертого бажання виконувати домовленості, відводити війська з материкової України і таке інше. За мінськими домовленостями буферна зона має утворитися вздовж лінії зіткнення військ шляхом відведення важкого озброєння на 15 кілометрів з обох боків. Але проблема в тому, що з часу оголошення перемир'я 5 вересня війська бойовиків за підтримки російського спецназу продовжували наступальні дії. Вони не зупинилися навіть після 19 вересня, станом на яке і мала бути зафіксована демаркаційна смуга. З моменту заключення Мінських угод вже просунулися по ряду напрямків, наприклад, Луганської області на 50-60 кілометрів по тим територіям, які не контролювалися Збройними силами України. І вони швидко зайшли на ці території. Активні бойові дії цього тижня велися на Луганщині на підступах до Щастя та Попасної, а також на Донеччині поблизу Дебальцевого та в околицях самого Донецька. Не припиняються й артилерійські обстріли столиці Донбасу. При цьому генерал Думанський, який представляє український генштаб на переговорах з росіянами, доволі дивно переклав відповідальність за це на таємничу третю силу. Ми не стріляли, вони не стріляли. Якась третя сторона валить по Донецьку. Хто його знає? Хоч експерти в один голос наполягають, ніякої третьої сторони тут бути не може. Ніякої третьої сторони немає. Це одна сторона. Це контрольовано спецслужбами Російської Федерації, Збройними силами Російської Федерації. Все згенеровано на один центр, російський центр. Однак зафіксувати це офіційно наразі нікому. Єдиний легітимний спостерігач місія ОБСЄ поки що не спроможна взяти ситуацію під контроль. Наші спостерігачі, скажу вам, дуже сміливі. Вони приймають ризик, бо там у певних місцях дуже небезпечно. Але нині через небезпеку ми змушені зменшувати кількість патрулів. Та і поза тим, експерти мають сумніви щодо об'єктивності місії через засилля росіян у лавах ОБСЄ. Якщо департамент, який займається безпекою в пограничних районах, в тому числі касаємо України, визнає виходець із МІД Росії, ну я не знаю, на якому об'єктивності наблюдателів ОБСЄ може в такій ситуації йти річ. Шанована європейська організація досі не спромоглася навіть доправити в зону боїв безпілотники, які допомогли б неупередженому моніторингу ситуації. Першу партію апаратів на Донбасі очікують сьогодні. І все ж навіть таке сумнівне перемир'я може піти на користь Україні. Можна взяти і користуватися тою паузою, яка возникает для того, чтобы перегруппироваться. Если нужно где-то сменить руководство, если нужно укрепить наши войска. То есть нельзя побеждать исключительно ценой потерь наших патріотів, наших воїнів. Тим часом контактна група, яка креслить кордони буферної зони, вчора зібралася в Маріуполі. У її складі росіяни, українці, представники ОБСЄ і самопроголошених республік. Поки про результати не повідомляють. Українська влада ж заявила, один з пунктів Мінських
мінських домовленостей про відведення важкої техніки виконає, коли на Донбасі настане 24-годинна артилерійська тиша. Але поки стріляти не припиняють. Від учора на деяких блокпостах під окупованими територіями з'явилися українські прикордонники. Вони перевіряють документи і машини. Так, за інформацією новостей Донбаса, наших прикордонників помітили біля Селідового Донецької області і на під'їздах до міста Красногорівка. Очевидно, це ті точки, через які і проходитиме кордон буферної зони. Олександр Візгін, «Факти тижня».